Сергієм Митропольським попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, містяни, військові та представники влади. Тіло військового Івана Романа зустріли з лампадками та прапорами у селі Білки Хуського району. Про порядок пропуску через державний кордон депутатів, представників органів влади та держслужбовців говорили сьогодні на брифінгу. 3063 вареники зліпили волонтери під час конкурсу «Шеф-вареник» в Ужгороді. Виставу «Маріупольська драма» показали в Ужгороді до річниці бомбардування Донецького театру в Маріуполі. З Сергієм Митропольським попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, містяни, військові та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Сергій Митропольський народився 30 січня 1984 року в Ужгороді. Навчався в загальноосвітній школі номер 1, після закінчення якої вступив на факультет міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету. Служив в українській армії у повітряно-десантних військах. Працював за фахом на місцевому підприємстві. На початку повномасштабного вторгнення долучився до Збройних сил України. Служив старшим стрільцем 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону. 39-річний Сергій Митропольський загинув у бою біля села Новоандріївка Пологівського району Запорізької області 8 березня цього року. У захисника залишилися батьки, сестра, дідусь. Поховали воїна на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло військового Івана Романа зустріли з лампадками та прапорами в селі Білки Хуського району. Про це написали на сторінці Білківської сільської ради у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що житель села Довге Іван Роман захищав Україну від російських окупантів. Чоловік загинув 9 березня цього року неподалік міста Бахмут Донецької області. 17 березня військового зустріли і в рідному селі, там його і поховали. Вічна пам'ять і слава герою. Понад 4,5 тисячам громадян відмовили у перетині кордону в пунктах пропуску Чопського загону продовж дії військового стану. Про це на брифінгу розповіла керівниця відділу організації прикордонного контролю штабу загону Ганна Воробець. За її словами, з 4,5 тисяч відмов 400 отримали жінки, всі інші – чоловіки. Також, за словами Ганни Воробець, 31 відмову отримали люди, котрі входять до категорії депутатів, представників органів влади та держслужбовців. Ганна Воробець також повідомила, що впродовж доби кордон перетинають близько 6-7 тисяч людей у пунктах пропуску Чопського загону. В кінці січня місяця було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер 69, яка вносить деякі зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Та категорія осіб, як депутати, держслужбовці, судді, прокурори, таке інше, вони мають право перетинати державний кордон лише в певних випадках. Це службові відрядження. Також вони можуть перетинати державний кордон з метою лікування, з метою супроводу дітей до 18 років або відвідання таких дітей за кордоном. Але тут є нюанс в цьому випадку, оскільки потрібно дивитися, чи це жінка, чи це чоловік. У разі, якщо це чоловік, то йому необхідно підтвердити те, що він самостійно виховує та утримує дитину. Тобто він не є одружений, в нього немає свідоцтва про шлюб і так далі. І відповідно підтверджені документи, що він дійсно сам виховує таку дитину. У разі, якщо дитина перебуває вже за кордоном, необхідно пред'явити документи, які підтверджують перебування дитини за кордоном. Тобто, або це може бути довідка про перебування на консульському обліку такої дитини, довідка про стаціонарне лікування в медичних установах за кордоном, або має бути відповідна відмітка в базах Держприкордонслужби України про виїзд такої дитини за кордон. Також четвертим таким виключним випадком перетинання державного кордону може бути у разі смерті родичів першого і другого ступеня відповідно, але таке рішення буде прийматися виключно головою Державної прикордонної служби. Для лікування необхідно, крім того, що документи, які дають на право перетин державного кордону України, тобто закордонний паспорт і так далі, потрібно мати лист міністра охорони здоров'я про погоджений список осіб, які закордонна установа може прийняти на лікування. Такій категорії, як держслужбовці-посадовці, було відмовлено з початку введення змін близько 31 особа не пропущена з цієї категорії. Тобто в них не було відповідних документів, тому їм відмовили у пропуску через державний кордон. Постановою 69, а саме пунктом 2, Кабінет міністрів України зобов'язав керівників відповідних органів надсилати списки своїх співробітників
до Державної прикордонної служби України. Тому всі ці списки є, і особа просто так не може перетнути кордон, адже на кордоні перевіряються всі можливі документи. Вареники з сиром ліплять волонтери команди «Великі ведмедиці». Це команда громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Ну, ми наперед опитали, хто який процес може краще і швидше робити, і розділили між собою. Один замішує тісто, двоє швидко його підмішують і починають розкачувати. Двоє в цей час готують начинку, один допомагає, що треба подати, і стаємо зараз, іде вже процес розкатки тіста, будемо зразу починати готувати вареники. Зараз буде тісто шпинатне і буде тісто просто біле. Так. Шпинатне тісто буде з білим творогом, а звичайне тісто буде з творог, буде сир, буде із зеленню. А ці вареники ліплять учасниці команди «Свідомі вареники». Ми приїхали всі з різних місць нашої України. Наразі перебуваємо в Ужгороді. Хочемо допомогти нашим військовим наблизити перемогу і щось смачненьке для них приготувати. Для всіх команд начинка однакова, солоний сир або нейтральний, тобто солодких вареників у нас не буде. У нас начинка солоний сир з укропом, тісто заварне. Головне, як участь в цьому конкурсі, наша головна мета для всіх команд – це 2023 вареники. Марта Прокопишина у складі журі конкурсу «Шеф-вареник». Жінка перевіряє якість начинки та зліплених вареників. Каже, працює в Ужгородському вищому профучилищі торгівлі та технології харчування. Учасники дуже постаралися, начинки в них класична у всіх командах, тобто сіль і творог, все сир. І друга начинка з зеленню, тобто зелень петрушки, зелень укропа. І одна із команд використала ще в начинку сухий часничок. Начинки хороші, в міру солені. Якщо були деякі пересолені, вони додавали, я їм порекомендувала додати сиру, значить додали сиру, всі почали вже формувати вареники. Організувала конкурс «Шеф-вареник» керівниця громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Галина Ярцева. Ми організували цей вареничний батл для того, щоб в першу чергу підтримати наших поранених бійців, які лікуються в лікувальних закладах Ужгорода, для того, щоб зліпити 2023 переможних вареника і енергетично закріпити 2023 рік як рік перемоги України над Росією, і для того, щоб об'єднати всіх наших волонтерів в одну велику родину. Потім ми будемо їх роздавати медичним закладам, де вони на своїх професійних кухнях будуть їх відварювати і подавати, наприклад, в суботу або в неділю вранці хлопцям на сніданок. За словами Галини Ярцевої, команди зліпили 3063 вареники. Олександра Заводяк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Виставу «Маріупольська драма» розпочали о 18-й годині. Актори Донецького академічного обласного драматичного театру вийшли на сцену. Далі упродовж п'єси розповідали про життя у театрі, про очікування «Зеленого коридору», про бомбардування заходу та про те, як вдалося виїхати з Маріуполя. Я Діма Моранцев, студент Маріупольського коледжу мистецтв і тепер актор «Маріупольської драми». Я Леонідська Дякова, керівник музичної частини. Я його відвідав школу драматичного Маріупольського театру, а це моя дружина. У Донецькому драмтеатрі акторка Оксана Біла разом з чоловіком Ігорем Катришем працюють 20 років. Коли росіяни випустили бомбу на театр, вони з сином Матвієм також були всередині закладу у костюмерному цеху. Про це розповідали у виставі. Я згадую, що був такий світодіод, які на батарейках робили, і їх розкладували і по сцені, щоб люди знали, куди йти, проходячи там повз в карман сцени, щоб йти. І я цей один світодіод собі взяла туди в костюмерний цех, і він рятував мене, бо не можна було нічого вмикати, і без світла було дуже важко. Дуже. Це не є якась роль,
це є сповідь, ми, це спогад цього всього, ну, так, як це було. Так і розповідаємо те, що нам вдалося побачити. Актор Дмитро Муранцев до трупи Донецького академічного обласного драматичного театру приєднався у 2022-му. У день бомбардування театру у Маріуполі він теж був всередині. У цей стан згадувати саме після бомби, коли вона тільки впала, це такий напівступор. Ти водночас ніби і не рухаєшся, але в голові стільки думок, ти сам з собою розмовляєш, ти не віриш, чи ти живий, чи ні, а чому ти живий. Тобто, а чи скільки зараз ти прям, і ти постійно щось шукаєш, але тіло твоє стоїть. Багато людей, які працювали в цьому драматичному театрі в Маріуполі, вони в мене викладали, вони були моїми вчителями. І Людмила Леонідівна, директорка театру, вона в мене викладала. Звісно, я саме туди пішов, як не за прихистком, а як за точкою, де я очікую на евакуацію. Потім мені вже поступила пропозиція, коли я вже був на неокупованій території України від Людмили Леонідівни долучитися до відновлення театру. Виконувачка обов'язків директора театру Людмила Колосович у червні 2022 року почала відновлювати трупу театру в Ужгороді. Ми приїхали, у нас ні печатки не було, ні документа, ні технічної якогось оснащення, ні одягу, ні власного одягу. Було 7 акторів, а тепер 17. Ми набрали молодих акторів після Дніпропетровського державного театрально-художнього коледжу. 5 чоловік до нас приїхало, взяли 2 з Харкова, 1 дівчинку з Тернополя, так що ми розростаємося. 2 акторів прийшло з Києва. У нас тепер дуже потужний, вже можна сказати, склад. 19 березня нарешті в репертуарі нашого театру з'явиться комедія. До того були драми, 2, потім була казка для дітей, потім був перший в історії театру «Вертеп Донеччини». А тепер нарешті ми вирішили, що прийшла весна і час жити, час продовжувати жити. І буде комедія. Сценарій вистави «Маріупольська драма» написав завідувач літературно-драматичною частиною Закарпатського муздрамтеатру Олександр Гаврош. Режисером-постановником був Євген Тищук. Це документальна драма, написана за розповідями акторів, які знаходилися в той момент в театрі, які пережили самі. Але це не просто розповіді, бо їх з них треба було ще зробити п'єсу. Так що це була велика робота, вона тривала близько 2 місяців. Щодня практично я спілкувався з актором, ми записали 14 інтерв'ю. Є інтерв'ю, які не увійшли в п'єсу, але все рівно той матеріал, він якоюсь мірою використаний і тут. Жанр вистави визначає режисер. Євген Тищук назвав цей жанр «сторітелінг» з англійської мови, розповідаючи історію. Так? Тобто це коли герой розповідає щось про своє життя. Сучасний жанр. Все, що використовується у виставі, це реальні не персонажі, а реальні герої. Актори не створюють образи, а вони розповідають свої життєві історії в тих подіях, в яких вони були. Немає костюмів, вони в тому одязі, в якому вони виїхали з Маріуполя, вони з тими валізами, вони демонструють артефакти, номерок з театру, він замінював бейджик, ці рукавички, ця іграшка, цей бегемотик, все шашки, шахмати, все, що у нас в театрі, в цій виставі, це є артефакти, і зовсім не використовується інтернет-відео з телефонів, яке збереглося саме учасників вистави. Тривала вистава «Маріупольська драма» годину. Я дуже вражена. Я дуже дякую акторам за те, що вони такі спогади нам дали. І відчуття просто, я не знаходжу слів, я дуже вражена. Дуже захоплюючі, дуже щемливі історії акторів. На жаль, такі сумні. Цю виставу ми вже дивимося не перший раз. Як завжди, чіпає за серце. Найбільше це зачепило саме хвилювання акторів, тобто видно, що це їм болить. Виставу «Маріупольська драма» 16 березня актори показали вчетверте. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.